Чому задньопривідні електромобілі можуть бути небезпечні на льоду, і як цього уникнути? Сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему, яку знають далеко не всі водії електромобілів. Мова піде про те, чому задньопривідні електромобілі можуть поводитися нестабільно на льоду або снігу, і що потрібно зробити, щоб уникнути небезпечних ситуацій на дорозі. На перший погляд здається, що електромобілі – це сучасні машини з дуже розумною електронікою. І це правда. У них є системи стабілізації, контроль тяги, автоматичне керування моментом двигуна і багато інших електронних помічників. Але є одна особливість електромобілів, яка може створити проблему саме на слизькій дорозі. Йдеться про рекуперативне гальмування. Що таке рекуперативне гальмування? Майже всі сучасні електромобілі використовують систему, яка називається рекуперативним гальмуванням. Принцип дуже простий. Коли водій відпускає педаль акселератора, електродвигун починає працювати у зворотному режимі. Замість того, щоб обертати колеса, він починає їх гальмувати. При цьому електродвигун перетворюється на генератор і починає виробляти електроенергію. Ця енергія повертається назад у батарею. Тобто автомобіль не просто гальмує, він ще й підзаряджає акумулятор під час руху. Саме завдяки цьому електромобілі можуть проїжджати більшу відстань без зарядки. Керування однією педаллю. Багато водіїв електромобілів дуже швидко звикають до так званого режиму керування однією педаллю. Це означає, що більшість часу водій користується лише педаллю акселератора. Коли потрібно їхати, натискаєш педаль. Коли потрібно сповільнитись, просто відпускаєш її. Автомобіль починає гальмувати сам. У звичайних умовах це дуже зручно. Машина плавно сповільнюється і майже не потрібно використовувати педаль гальма. У місті це взагалі дуже комфортно. Але взимку виникає проблема. На сухому асфальті ця система працює чудово. Але коли на дорозі сніг або лід, ситуація може різко змінитися. Особливо це стосується електромобілів із заднім приводом. У таких автомобілях електродвигун встановлений над задньою віссю і приводить у рух лише задні колеса. Це досить поширена компоновка. Наприклад, базові версії електромобілів таких брендів як Tesla, Porsche, Hyundai, Volvo, Volkswagen, Люси часто мають саме задній привід. Такі моделі дешевші і часто мають більший запас ходу. Що відбувається на слизькій дорозі? Уявімо ситуацію. Автомобіль їде по засніженій або обледенілій дорозі. Водій відпускає педаль акселератора. У цей момент система рекуперації починає гальмувати задні колеса. І тут виникає проблема. Якщо зщеплення з дорогою дуже слабке, навіть невелике гальмування може призвести до того, що задні колеса почнуть ковзати. А коли ковзає задня вісь, автомобіль починає розвертатися. Це явище називається надмірна поворотність. Простими словами, задня частина машини починає обганяти передню. Чому це відбувається так швидко? Електродвигуни мають одну особливість. Вони реагують миттєво. Коли система рекуперації включається, гальмівний момент виникає практично одразу. На сухій дорозі це не проблема. Але на льоду навіть невелике різке гальмування може перевищити доступне зщеплення шин. І колеса починають ковзати. Система стабілізації не завжди рятує. Звичайно, сучасні автомобілі мають систему стабілізації. Вона відстежує ковзання коліс і намагається виправити ситуацію. Але є одна важлива деталь. Електроніка може лише використати те зщеплення, яке вже є. Вона не може створити більше зщеплення, ніж дозволяє дорога. Якщо лід дуже слизький, система стабілізації просто не встигне врятувати ситуацію. Ковзання може початися дуже швидко. Особливо небезпечні вузькі дороги. Уявіть типову зимову дорогу. Дві смуги. Зустрічний рух. Швидкість приблизно 50 км на годину. Якщо автомобіль раптом починає розвертатися, це може бути дуже небезпечно. На відкритому майданчику ковзати може бути навіть весело. Але на реальній дорозі така ситуація може закінчитися аварією. Схожість зі стоянковим гальмом. Цей ефект дуже нагадує старий прийом, який іноді використовували водії. Щоб змусити машину піти у занос, вони трохи піднімали ручне гальмо. Задні колеса блокувалися, і автомобіль починав ковзати. Рекуперативне гальмування на слизькій дорозі може створити дуже схожий ефект. Велике значення мають шини. Ще один важливий фактор – це шини.
Якщо на автомобілі встановлені всесезонні шини, їх зщеплення на льоду буде значно гіршим. Зимові шини мають спеціальний склад гуми і особливий малюнок протектора. Вони краще чіпляються за сніг і лід. Навіть нові всесезонні шини можуть програвати зимовому кілька разів. А якщо шини вже зношені, ситуація стає ще гіршою. Чому повний привід поводиться краще? У повнопривідних електромобілях ситуація інша. Там встановлено два електродвигуни. Один працює на передній осі, другий – на задній. Коли включається рекуперативне гальмування, обидві осі гальмують одночасно. Це означає, що навантаження розподіляється між 4 колесами, і автомобіль поводиться значно стабільніше. Крім того, система може змінювати розподіл моменту між передніми і задніми колесами. Це допомагає автомобілю швидше вирівнятися. Просте рішення проблеми. Насправді вирішення цієї проблеми дуже просте. Перед поїздкою у сніг або ожеледицю потрібно зменшити рівень рекуперативного гальмування. У багатьох електромобілях є можливість налаштувати силу рекуперації. Іноді її можна повністю вимкнути. Якщо такої функції немає, потрібно встановити найнижчий рівень. Тоді автомобіль буде поводитися більш передбачувано. Що пишуть виробники автомобілів? Цікаво, що виробники добре знають про цю особливість. У посібниках з експлуатації багатьох електромобілів прямо написано: у зимових умовах рекомендується використовувати нижчий рівень рекуперативного гальмування. Такі рекомендації можна знайти у інструкціях до автомобілів Tesla Model Y, Lucid Air, Volvo XC30 та багатьох інших моделей. Але мало хто читає інструкцію. На жаль, багато водіїв ніколи не читають посібник з експлуатації. Люди просто сідають у нову машину і починають їздити. Особливо це стосується електромобілів, які часто купують як перший досвід з новими технологіями. І про особливості зимового керування вони можуть навіть не здогадуватись. Додаткові поради для зимової їзди на електромобілі. Є кілька простих правил, які допоможуть безпечно їздити взимку. Перше правило – використовуйте зимові шини. Це найважливіший фактор безпеки. Друге правило – зменшуйте рекуперативне гальмування. Третє правило – уникайте різких рухів педаллю акселератора. Електродвигуни дуже потужні і можуть легко зірвати колеса у пробуксовку. Четверте правило – збільшуйте дистанцію. На слизькій дорозі гальмівний шлях може бути у кілька разів довшим. Вага електромобілів. Ще один цікавий момент. Електромобілі зазвичай важчі за звичайні автомобілі. Це пов'язано з великими акумуляторами. З одного боку, більша вага може трохи покращити зщеплення, але з іншого боку, важчий автомобіль має більшу інерцію. І коли він починає ковзати, зупинити його складніше. Чи означає це, що задній привід поганий? Ні. Задній привід має багато переваг. Наприклад, кращий баланс автомобіля, краще прискорення, менше навантаження на передні колеса. Багато спортивних автомобілів використовують саме задній привід. Проблема виникає лише у поєднанні з сильним рекуперативним гальмуванням на дуже слизькій дорозі. Підсумок. Отже, зробимо короткий висновок. Електромобілі з заднім приводом можуть поводитися нестабільно на льоду через рекуперативне гальмування. Коли водій відпускає педаль акселератора, електродвигун починає гальмувати задні колеса. На слизькій дорозі це може викликати ковзання задньої осі. Але уникнути цієї проблеми дуже легко. Потрібно лише зменшити рівень рекуперації перед поїздкою у сніг або ожеледицю. І, звичайно, використовувати якісні зимові шини. Тоді електромобіль буде безпечним і передбачуваним навіть у складних зимових умовах.